Чергові втрати на сході країни, кількість хворих на грип невпинно зростає. Про це, а також партію контрабандних сигарет, незаконний експорт лісу та як запалювали вогні на головних ялинках міст краю. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Ви дивитесь час. Вітаю! Вибір зроблено. Волевиявлення в об'єднаних громадах. Грип атакує. Епідпоріг в області перевищено. Доля клініки. Правда про рейдерське захоплення. Свято для дітей. Новорічна казка. Підвели підсумки. Звіт футболістів. Ялиночко гори. Старт новорічно-різдвяних свят. Сили АТО зазнали найважчих втрат за 5 місяців. В Міністерстві оборони підтверджують загибель 5 військових. Ще 16 військовослужбовців отримали ушкодження в результаті обстрілів на Світлодарській дузі. На Закарпатті триває процес децентралізації. 18 грудня відбулись вибори голови та депутатів новоствореної Полянської територіальної об'єднаної громади. Як проходило голосування, дивіться у сюжеті. На Закарпатті утворюють ще одну територіальну об'єднану громаду, цього разу на Свалявщині з центром у селі Поляна. Жителі 9 об'єднаних сіл сьогодні обирають голову та депутатів. За словами заступника голови Полянської виборчої комісії, голосування на виборчих дільницях розпочалось вчасно, без жодних затримок та порушень. Сьогоднішній день, на ранок, кожна дільнича комісія розпочала своє засідання у 7:15. Опечатала всі скриньки, вкинула контрольні талони. Відкрила сейфи, перерахувала бюлетні, видала їх на столи і розпочала голосування. Вже з самого ранку явка виборців досить висока. До півдня проголосувала майже третина. Голосуючі буквально шикувались у черги за бюлетенями. Станом на 12 годину в загальному проголосувало 34% від кількості зареєстрованих виборців. Найнижча явка була в селі Оленево 28,5%, а найвище в селі Уклин 37,7%. На багатьох дільницях вже до 14-ї години проголосували більше 50% виборців. Своїм конституційним правом скористались і ті, хто за станом здоров'я не зміг прийти на дільницю. Голосування на дому відбувається після 17-ї години. При отриманні уточнених списків виборців дільничні виборчі комісії зразу складали списки, де те голосування на дому, тому що у списках виборців є зразу позначено, хто потребує голосування на дому. Но за той час, поки проводилося уточнення на сільських виборчих дільницях, виборці мали право самостійно подати заяву, доклавши до неї медичну довідку про те, що вони хочуть, щоб члени комісії приїхали до них по місцю проживання. За виборчим процесом слідкували спостерігачі та журналісти. 40 спостерігачів, в тому числі і з засобів масової інформації, дуже багато київських, і львівських, і наших закарпатських журналістів. Виборці, які прийшли на дільниці, переконані, об'єднання з сусідніми селами принесе лише користь для громад. Кажуть, вибори не мали права проігнорувати. Йдемо до доброго. Раз об'єднаємо, всі будемо дружно жити, з миром, з благодаттю. І най Бог дасть, кого уберуть, бо добре вів громаду, яку збирають наших всіх сіл. Я думаю, ми все надіємо, що буде все добре. Свої кандидатури на голову Полянської об'єднаної громади висунули 7 претендентів. Обирали селяни і депутатів відповідно до своїх округів. До слова, на території 9 сіл, які увійшли до об'єднаної громади, утворили їх 26. Жителі 9 свалявських сіл визначились, кого хочуть бачити головою об'єднаної громади. Вже вранці стали відомі результати волевиявлення. Тож, хто став головою громади, розкажемо далі. Села Поляна, Уклин, Плоске, Павлово, Оленево, Яківське, Плоский Потік, Рудниківка та Родникова Гута. Без 5 хвилин – одна об'єднана громада. Місцеві жителі до виборів голови та депутатів підійшли свідомо. Переважна більшість тутешніх свій вибір зробила. 1556 осіб, внесених до списків, прийшли на дільниці або ж голосували на дому 4363, а це приблизно 80% виборців. Попередні результати вже підбили. Ознайомитись з протоколами може кожен охочий. Втім, остаточні цифри будуть оголошені лише за кілька днів. Так, остаточні цифри будуть наведені протягом 3 днів. Якщо не виникне потреби згідно заяв суб'єктів у виборчого процесу або рішення Полянської сільської виборчої комісії про те, що здійснювати перерахунок голосів. Суттєвого впливу вже на результати виборів він не буде мати, бо
Якщо й буде якісь перерахунки, то не будуть стосувати чисто окремих суб'єктів виборчого процесу. Половина виборців підтримала одного з кандидатів на посаду голови. Згідно з протоколами, 2752 особи свій голос віддали Дрогобецькому Івану Івановичу. 1391 виборець проголосував за кандидатуру Капустея Михайла Дмитровича. Голова вступить свої повні права після проведення першого засідання депутатів новоствореної Полянської сільської ради. Ну, то не раніше практично 10 днів. Тож остаточні результати виборів комісія оголосить вже на першій сесії новоствореної Полянської об'єднаної громади. З цієї миті на території Закарпаття запрацює ще одна територіальна об'єднана громада. Запаси газу України скоротилися. В підземних газосховищах країни запасів газу на 15% менше торішніх. З початку опалювального сезону Україна використала з підземних сховищ більше 2 мільйонів метрів кубічних природного газу. До слова, українці нарікають на те, що цьогоріч блакитне паливо набагато слабше, ніж в попередні роки. Відповідно, щоб обігріти оселю, людині потрібно використати набагато більше кубометрів газу, а це означає більші витрати. В Україні кількість хворих на грип невпинно зростає, і під поріг перевищено у багатьох областях країни. Через грип та ГРВІ в 11 навчальних закладах Закарпаття призупинили навчальний процес. Як повідомила завідувач відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань Закарпатського обласного лабораторного центру МОЗ України Вікторія Тимчик, минулого тижня зафіксовано високу інтенсивність епідемічного процесу з грипу та гострих респіраторних інфекцій в області. За медичною допомогою звернулися 6593 особи. Приріст захворілих у порівнянні з попереднім тижнем становить 45%. Серед осіб, що звернулися за медичною допомогою, переважно діти – більше 66%. Однак епідеміологи застерігають, зараз ще не пік застуди, новий спалах відбудеться вже на початку наступного року. Підвищення рівнів захворюваності почнеться всередині січня з піком у лютому. Лікарі закликають людей бути пильними. Характерно для грипу це, якщо вірусна інфекція проходить, це незначна висока температура, там до 38, кашель, нежить, і це проходить легко. Але коли починається грип і каліфорнійський, як ви сказали, це іде різкий підйом температури 39-40. У хворого з'являється ломота, головна біль. У нас були хворі, котрі не могли навіть встати, бо така у них слабість і така ломота. Ну, треба перш за все звертатися до лікаря, викликати лікаря на дом, щоб він оглянув і ці хворі не заражали інших хворих в поліклініці. Перевищено епідпоріг і у Мукачівському районі, при цьому більшість шкіл району все ж продовжують працювати. Розлогіше про стан захворюваності на грип та ГРВІ у Мукачеві та районі у сюжеті Яни Шершун. Згідно з даними моніторингу, епідеміологічна ситуація щодо захворюваності на ГРВІ на Мукачівщині за останні два тижні різко ускладнилася. Якщо з 2 по 8 грудня по місту було зареєстровано 494 випадки захворювання, то з 9 по 15 грудня їх уже було 980. Захворюваність як в місті, так і по Мукачівському району перевищила епідемічний поріг і набагато. По місті на сьогоднішній день епідпоріг перевищений на 147,8%, по району на 126,7%. Лікувально-профілактичні установи як міста, так і району надають інформацію щодо кількості захворювань. До минулого тижня повідомляли щотижнево. Однак з різким підйомом епідпорогу інформують щоденно. Хоча кількість хворих набагато більша, зазначають експерти, велика кількість наших громадян до лікарів по допомогу просто не звертаються або лише у крайньому випадку. Якщо хворію, то я лікуюся народними средствами. Прогріваюсь, малина, мед. То коли вже дуже приспічить, так температура, то вже мусить йти до врача, а так в основному народним методом. Я п'ю чай гарячий і все, молоко з сметану, і брову мажу, покладу, і все добре. Маліна, каліна. Маліна, вітамін С, лимон. Септифрил такое вот мелко, а вот эти чаи всякие нет. Ну а от антибіотики? Нет, антибіотики нет. Тим не менше, кількість хворих продовжує зростати. І вже з цього тижня епідеміологи навіть пропонували закривати навчальні заклади Мукачівщини на карантин. З
даної епідситуації, то, що я вам сказав, нами підготовлені інформації, це було у п'ятницю, як у міську владу, так і у райдержадміністрації, про необхідність призупинення навчально-виховних, роботи навчально-виховних закладів як міста, так і району. Аби запровадити карантин у навчальних закладах, необхідний показник у 20% хворих. Карантин вже ввели у декількох школах району – Ракошинський та Побовищанський. У місті вже є декілька шкіл, де ця цифра коливається від 19,5 до 19,8%. І вони продовжують працювати. Рішення про їх закриття має ухвалити міськвиконком. МОЗ має намір посилити контроль за видачею лікарняних листів. Про це повідомив заступник міністра Павло Ковтонюк. Уже в наступному році відомство має намір впровадити єдину електронну систему, де в тому числі можна буде відстежувати кількість і обґрунтованість лікарняних. За словами чиновника, щороку в нашій країні виписують 10-12 мільйонів листів з тимчасової непрацездатності, причому як мінімум 5-10% необґрунтовано, третина лікарняних видається з порушеннями. Це призводить до суттєвих втрат бюджетних коштів, які майже на дві третини формуються з відрахувань роботодавців, заявив Ковтонюк. За його оцінками, мова йде про щорічні збитки скарбниці на рівні від 300 до 900 мільйонів гривень. Електронна система допоможе також відстежувати якість медичних послуг, оскільки лікарі будуть зобов'язані вносити всі дані про пацієнта і лікування, яке йому призначено, в єдину базу. Рейдерського захоплення клініки «Гемомедика» не було. Про це розповіли засновники і керівники компанії. Про подальшу долю клініки дивіться детальніше у наступному сюжеті. Власники компанії «Гемомедика Україна», а саме керівництво «Гемомедика Груп» зі Словаччини зібрали прес-конференцію, аби спростувати інформацію стосовно так званого рейдерського захоплення у Жгутської клініки, яка останні місяці активно висвітлюють деякі закарпатські ЗМІ. В першу чергу власники розповіли про історію діяльності компанії, яка за 10 років пройшла від Словаччини до міжнародного рівня, зокрема і в Україну. Гемомедика має велику групу компаній, які розташовані на території як Європейського Союзу, так і України. І в недалекому майбутньому ми плануємо розширити свою діяльність в США. Гемомедику Груп створює 18 компаній. На території України представлені у 9 великих містах, основна діяльність якої – розвиток висококваліфікованих лабораторних радіологічних центрів, а також поліклінічних закладів. Що стосується інформації з приводу рейдерського захоплення клініки в Ужгороді, про яку заявив її вже колишній керівник, то вона не відповідає дійсності. Словацькі власники наголошують, зміна керівництва відбулась у законний спосіб на загальних зборах всіх учасників компанії. Причина – неналежне виконання покладених обов'язків екс-директором та незадовільний стан роботи Ужгородської клініки. А прихід нового керівництва Ужгородської клініки був розцінений колишнім директором як рейдерське захоплення. Цього року Україну ми відвідували вже 16 разів. Ціль була одна – знайти спільну мову із колишнім керівником Ужгородської клініки «Гемомедика». Однак, коли були відключені сервіси та відсутня звітна інформація про діяльність компанії в Ужгороді, а на прохання виправити ситуацію не було ніякої реакції, та ще й до всього цього ми дізналися, що будується паралельна структура, яка намагається привласнити бізнес словацької сторони, було використано право мажоритарного власника і Тараса Воротняка було знято з посади директора на загальних зборах. Наразі клініка в Ужгороді працює в штатному режимі. Ніяких труднощів через інцидент зі зміною керівництва клієнти «Гемомедики» не відчули. Натомість компанія продовжує активно розвиватись. Зокрема, в наступному році планується відкриття кабінету флюорографії, розповідає головний лікар Ужгородської клініки. На сьогоднішній день клініка «Гемомедика» обслуговує в місяць близько 6 тисяч пацієнтів. З них 3 тисячі – це пацієнти, які отримують лабораторну діагностику. 1,5 тисячі пацієнтів в місяць в середньому відвідують лікарів, як сімейних лікарів, педіатрів, так і лікарів різного профілю для отримання консультацій. Колишній керівник не погоджується із рішенням загальних зборів учасників компанії про його звільнення і подав відповідний позов до Ужгородського міськрайонного суду, який і повинен поставити остаточну крапку в цій історії. На Закарпатті розшукують контрабандистів, що намагалися переправити до Угорщини понад 10 тисяч пачок сигарет. 19 грудня під час патрулювання прикордонний наряд виявив поблизу річки Тиса групу невідомих осіб, які намагались перетнути українсько-угорський кордон.
Помітивши правоохоронців, невідомі почали тікати. 10 тисяч пачок сигарет та гумовий човен доставили до прикордонного підрозділу. 16 грудня громада Березнянщини ВСМТ Великий Березний разом із депутатами райради і головою районної ради Ярославом Шукалем зупинили вантажівку на угорських номерах, яка завантажувалась дровами з документами від Ужанського національного парку. На місце була викликана слідчо-оперативна група поліції і, за наявною інформацією, дрова були тимчасово затримані до з'ясування всіх обставин. Водій пояснювати, звідки в нього ці документи, відмовився і вимагав консула Угорщини. На українських дорогах з'являться нові, значно зручніші для водіїв дорожні знаки. Про це повідомив радник голови «Укравтодору» Олександр Кава. Інформаційні вказівники тепер будуть містити не тільки інформацію про назву міст, а й обов'язково вказувати номер дороги за національною і міжнародною класифікацією. Номери міжнародних і національних доріг тепер будуть вказані білими літерами на червоному фоні, регіональні і територіальні – чорними на жовтому фоні, а обласні та регіональні – білими на синьому фоні. Європейські коридори позначатимуться білими літерами на зеленому фоні. Крім того, на знаках з'являться стандартизовані піктограми, аеропорт, залізничний вокзал тощо. Подарунки від Святого Миколая отримали і діти учасників АТО та малозабезпечених родин. Святкову каску малечі подарували студенти Ужгородського коледжу культури і мистецтв. До благодійної акції долучилося чимало людей. Напередодні Дня Святого Миколая справжню казку із солодкими подарунками отримали ужгородські діти із малозахищених сімей, а також внутрішньопереміщених осіб і учасників АТО. Це перша акція сьогоднішня. На ній мали бути присутні і запрошені 130 діточок. Прийшло близько 100. І це дуже нас радує, що така активна сьогодні явка на таке гарне дійство. Для малечі організували новорічно-різдвяний концерт. Студенти Ужгородського коледжу культури і мистецтв показали зимову казку, кульмінацією якої став прихід Святого Миколая. Нам дуже приємно було поспілкуватися. І разом з тим студенти коледжу отримують життєвий досвід, отримують практику, тому що в рамках навчального процесу ми поєднуємо це спілкування з дітками, співпрацю з громадськими організаціями і, знову ж таки, здобуваємо на практиці навички, досвід. Втілити дитяче свято в життя стало можливим за рахунок напередодні пройденої акції, в якій волонтери збирали солодкі подарунки в супермаркетах міста. У свою чергу, ужгородці позитивно відгукнулись на благодійність та зібрали близько 300 подарунків. Близько 300 подарунків було зібрано ці дні. Частина вона буде тепер діткам вручена, частина пішла на дитячу лікарню Ужгорода, частина піде по районам Закарпатської області. Організували свято ряд громадських організацій, які займаються благодійністю. Всі ж вони зазначають, це тільки початок, адже зробити щасливими дітей, яким це вкрай необхідно, на Закарпатті ще дуже багато. У Берегові урочисто відкрили меморіальну дошку полеглому на сході герою Михайлу Тимощуку. Пам'ятний знак розмістили на школі, де навчався військовий. Загинув Михайло 13 серпня 2014 року під час виконання бойового завдання у зоні АТО на Луганщині. На знак пошани вулицю Криву було перейменовано на вулицю Михайла Тимощука. В Ужгороді відбувся благодійний забіг «Пробіжи, допоможи», організований представниками спільноти ужгородців, що виступають за здоровий спосіб життя. Участь в забігові взяли 64 жителі обласного центру. Зібрані кошти в сумі 9 тисяч гривень передадуть діткам із малозабезпечених родин та вихованцям інтернатів. 17 грудня в Мукачеві відбулася чергова звітна конференція Федерації футболу Закарпаття. Більше про розвиток футболу в області, головні здобутки та недоліки. Детальніше – Євгеній Пасічник. Футбольний рік підсумували звітною конференцією 17 грудня у Мукачеві у залі РДА. В ній взяли участь люди, причетні до футболу у краї, а також завітали поважні гості, які відмітили футбол на Закарпатті на належному рівні. Що я мав можливість у цьому році оцінювати роботу багатьох регіональних федерацій. В багатьох з них я побував
Херсонська, Київська, Житомирська, Закарпаття. Я хочу сказати, що такого розвитку по певним напрямкам, які я зараз наголошу, в принципі, я не бачив в жодному регіоні. На конференції до порядку денного було внесено 5 питань. Також зробили повний аналіз усіх основних турнірів, які проводилися під егідою Федерації футболу Закарпаття. Вказали на основні недоліки, яких впродовж року було не так і багато, і відзначили досягнення. Основні проблеми, в принципі, вони симетричні, як України, але враховуючи специфіку Закарпаття, це дитячий футбол, це інфраструктура, це жіночий футбол, це ветеранський футбол. Ну і, звичайно, відсутність коштів, як, в принципі, і в всіх галузях. І також є велика проблема – це відтік кадрів. В першу чергу, це діти, які масово виїжджають по тим чи іншим причинам в Угорщину. Здобутком є те, що нам вдалося побудувати 2 стадіони, в тому числі автомобіліст, Минай-арену, а також штучне поле, яке було, в принципі, задачею номер один для мене. На завершення звітної конференції голова Федерації футболу Закарпаття Іван Дуран вручив подяки кращим футбольним арбітрам області, керівникам районних та міських федерацій футболу. Вже 17-й рік поспіль у місті Хуст проводять святковий захід до Дня Святого Миколая. Концерт відбувся за участі талановитої молоді. На урочистому заході були й мої колеги. Десь небес на білу землю святий Миколай, а з ним білянголята. Свято Миколая з чудовими концертними номерами за участі талановитої молоді Хущини у Хусті проводять вже 17-й рік поспіль. Кожен рік 18-го числа напередодні Святого Миколая я провожу такий благодійний концерт для діточок нашого міста, району. В місті своїми учасниками, студії, вихованцями, запрошую, співпрацюю, хто зо мною, то клуб спортивного танцю «Еліт», які постійно зі мною співпрацюють. Ну і дякую військовим спонсорам, які мені допомагають. Без спонсорів цього року також не обійшлося. Вони подбали і про концерт, і про солодкі подарунки. Керівник студії естрадного співу «Фортуна» пригадує, з чого все починалось. Адже безпосередньо його вихованці і є незмінними учасниками музичного дійства. У 1999 році з Мирослава Сливки, яка зараз заслужена артистка України, з цього концерту розпочинали Анатолій Барнай, Іван Палепець. Лідія Ожгановичка навчається в інституті імені Глієра, Київський інститут музики імені Глієра. Ренатка навчалася Бірта в музичній школі. Ну, то дівчат, які займалися в мене в студії. Ну, хтось пішов по музиці, а хтось не пішов. Концертна зала районного будинку культури зібрала чималу кількість дітлахів. У залі панувала приємна атмосфера та піднесений настрій. Нехай Миколай чудотворець принесе в кожну хатину, у кожну родину, кожної хвилини щастя, добро і мир. Виступили цього дня і гості, вже добре відомий Анатолій Барна та вихованці Центру спортивного танцю «Еліт». Порадував виступ миколайчиків, глядачі не стримували емоцій та оплесків. Закінчився ж концерт піснею, яку виконали всі учасники. Нехай ця пісня пролунгає, кожного у хаті мир і радість завітає, щоб були багаті. Урочисте запалення вогнів відбулося і на головній зеленій красуні Хуста. На жителів міста чекала святкова програма з щедрівками та колядками і, звичайно ж, зустріч Святого Миколая. Вже стало доброю традицією в місті Хуст запалювати вогні на головній ялинці міста саме до Дня Святого Миколая. Цим самим розпочинати цикл новорічно-різдвяних свят. Цьогорічна лісова красуня завишки 14 метрів і оздоблена вона паперовими прикрасами та світлодіодними сніжинками. Святковий настрій, дитячі усмішки та очікування подарунків і так у Хусті щороку. Адже цьому всіляко сприяє місцева влада та меценати, безпосередні помічники Святого Миколая. Я хочу вам побажати всім, кожному, доброго, міцного здоров'я, щастя, Божої благодаті, щоб у кожній оселі було тихо, гарно, затишно, і щоб ви гарно зустріли Миколая, Новий рік і Різдво. Щастя вам, здоров'я і Божої благодаті. А стартувало свято із пісень, щедрівок та колядок. Діти у ці зимові дні завжди чекають як на сюрпризи та подарунки, так і на казку. А саме на візит Святого Миколая. А він завжди приходить не з пустими руками. Цього року прийшов з двома книгами. Біла і чорна.
У чорну записуються автоматично усі ваші нехороші справи. Коли ви не слухалися бабусю, обманювали вчительку. Оскільки чемних дітей у Хусті більше, то біла книга з добрими справами була найважчою. Відтак свято продовжилось, і Микола Чудотворець, маючи в руці чарівний посох, разом з дітьми запалив головну ялинку міста. Завершили святкування флешмобом та хороводом. Мені дуже все сподобалося. Я це люблю свято, і в мене настрій тепер ще позитиві. Насті день народження, сьогодні ми празнуємо день народження, і день супер. Це традиційний захід, який потрібен дітям, щоб вони почувствовали праздник зими. Обов'язково, щоб вони знали наші традиції, їх підтримували, потім передавали своїм дітям і так далі. Далі, я думаю, що потрібно. Традиційне запалення головної ялинки Мукачева відбулося 18 грудня. Сигналом про початок свята став парад миколайчиків, які йшли вулицями міста, співаючи тематичні пісні про святого. Діти з нетерпінням чекали на чудотворця та добре підготувались до зустрічі з ним. Ще трішечка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Всім бідним помагає, хто тебе не забуває. Миколай, отже ж бути зле, дітки завжди чемні. Помагайте тим, хто темний, тим, хто впав, подайте руку. Не вважайте це за муку. Любіть маму, любіть тата, діда, бабці, сестру, брата. І любіть свій рідний край, вас полюбить Миколай. Діти готувались старанно, вивчили вірші навіть на угорській мові. Ідеш, кедеш, мікулашки, синтик, мустикет, ти озиди, ніж огуць, мегігертик, шок, шок, сіне, шояник, ну, міофар, твалот, туді гуть, овілаку, топса, собеяртот. Розповіли нам малюки і про те, чого просили у листах до Миколая. Я попросила в Миколая мандарини, банани і дуже много сладкого. Попросила в нього чучела. Така собачка, яка рухається. І рюкзак, бокс. Цього року вперше у місті встановили штучну ялинку. Думки щодо того, яка ялинка краща, жива чи штучна, розділились. Іскусене, тому що краще беречь ліс. Тому що ліс довго росте. Дуже красива ялинка, як ніколи. Шикарна. Мені здається, що штучна ялинка краще, тому що вона... Тим самим ми привчаємо дітей, що менше виробиться ялинок, менше ми портимо ліс і тим збережемо наше довкілля. І дуже добре привчати до цього маленьких дітей. Це гарно, не знаю. Чесно говоря, живо. На святковому концерті пісні виконував хор хлопчиків. Для глядачів танцювали ангели, миколайчики розважали дітлахів. Але про те, з якого приводу всі зібрались, не забували. Кожного року ми збираємося тут, щоб запалити новорічно-різдвяні вогні на нашій прекрасній ялинці. Тож головну ялинку міста запалили. Одразу після цього вже традиційно пригостили солодощами дітлахів та привітали всіх зі святами. В Ужгороді запалили святкові вогники на головній ялинці міста. Красуня, привезена з гірських районів області, цьогоріч прикрашена позолоченими іграшками. Жителі обласного центру кажуть, ялинка гарна, як ніколи, однак вважають, доцільніше було б встановити штучну. Шкода, що вона справжня, а не штучна, бо радості було б стільки ж, а користі значно більше для природи. Навколо ялинки влаштували благодійний ярмарок, який організували учні шкіл міста. Ми продаємо печиво. Наша школа вирішила, що гроші, які ми тут заробимо, підуть в АТО. Тобто ми вирішили зробити таку благодійну акцію. Запалювали головну красуню міста з піснями та хороводами. На свято завітав і святий чудотворець. На сьогодні це все. Побачимося вже завтра у випуску інформаційної програми «Час». З вами була Анна Товт. Радісних вам вістей.